Доброго вечора. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні середа, 21 червня. І спочатку коротко основні теми випуску. Миколаївські правоохоронці припинили діяльність наркопритону. Тепер учасникам загрожує позбавлення волі до 10 років. Заборгованість із заробітної платні суднобудівникам зростає. Нині вона становить понад 72 мільйона гривень. Миколаївський освітній центр «Крим, Україна» розпочав прийом заяв на здобуття вищої освіти. Кулінарний конкурс, на якому визначатимуть найкращий торт у місті, стартував від сьогодні. Про правила та умови дізнавались наші кореспонденти. Отже, спочатку про події на сході країни. Там незаконні збройні формування суттєво збільшують не лише кількість обстрілів, а й калібр заборонених мінськими домовленостями гармат та артилерії. З боку Збройних сил України є поранені. Про це звітують у Міністерстві оборони. З 6-ї години вчорашнього вечора й до опівночі кількість ворожих збройних провокацій виросла у понад 4 рази і сягнула майже 4 десятків обстрілів. Внаслідок одного з них на Приморському напрямку вчора було поранено українського воїна. Після надання йому невідкладної медичної допомоги військовослужбовця було госпіталізовано. Зараз стан воїна задовільний, його життю нічого не загрожує. До слова, на Приморському напрямку вчора із заходом сонця в хід пішла і ворожа артилерія. До того там бойовики використовували виключно піхотне озброєння. Так, наші опорні пункти неподалік від Талаківки противник обстріляв зі ствольної артилерії калібру 122 мм. Пізніше загарбники відкривали вогонь з 82-мм мінометів поблизу Гнутового. І впродовж військової тематики збори молодих офіцерів оперативного командування «Північ» відбулися на одному із загальновійськових полігонів. Протягом 5 днів нещодавні випускники удосконалювали навички на практиці. Піхотинці, розвідники, зв'язківці, танкісти, інженери та медики. Стіни навчальних закладів вони покинули в лютому-квітні, та деякі з них вже встигли відчути на собі особливості служби в зоні проведення АТО. Зразу після випуску, буквально 2 дні, вони зразу поїхали на позиції, приймали там свій особовий склад підлеглий, свою техніку. Видно, зразу хлопці виросли на голову, навіть не більше не півтора. Одна річ, коли вам розказують випускники старшого курсу, що там вже були, а зовсім інша річ, коли твій товариш звідти приїхав, це дуже приємно. Ми, чисто, чесно сказати, дуже ними гордимося. На Чернігівщині на базі 1-ї танкової бригади відбулися збори з молодими офіцерами оперативного командування «Північ». Протягом 5 днів недавні випускники мали змогу підтягнути свій професійний рівень саме в практичній частині. Підготовку випускників можна визначити як добре, але не вистачає їм практичної складової. Наприклад, водії, командири механізованих підрозділів майже не водили танки. Стрільба з 7 видів зброї, інженерна підготовка, тактична медицина. А на заключному етапі – практичні заняття з водіння бойових машин. Такі речі можуть пригодитися будь-де в зоні виконання антитерористичної операції, можуть пригодитися будь-коли. І коли людина, ніхто не вміє, наприклад, сісти і заїхати за той танк, який віджали, це дуже є погано. 3 дні присвятили практиці, але не забували про теорію. Організація, знаєте, побуту, організація виконання самих стрільб, керівниками стрільб, заявки, боєприпаси, от такі от речі. Ми дуже багато чого навчилися, навіть коли прийшли в батальйон і далі тут на цих зборах. Учасникам зборів розповіли про особливості виконання завдань в зоні АТО, важливість дотримання мінських домовленостей та про те, яким чином реагувати на їх порушення з боку ворога. Олександр Штопун, Олександр Візгін, Військове телебачення. У Миколаєві правоохоронці припинили діяльність ще однієї точки продажу наркотиків. Група зловмисників віком від 40 до 70 років була затримана поліцейськими та спецпризначенцями саме під час збуту чергової партії наркотичних речовин у Корабельному районі міста. Кримінальне угрупування складалося із 4 осіб. Переважно жінок, серед них безробітні та раніше судимі. Злочинці збували екстракт опію та канабіс, які виготовляли самостійно. Крім того, ділки торгували амфетаміном і метадоном, постачаючи свій товар наркозалежним мешканцям обласного центру партіями. У кожного з затриманих своя версія перебування на території наркопритону. Я допомагала бабушці. Що ви робили? Убирали. Дехто з них вже мали проблеми з законом. Раніше судимий? За що? Останнього 185. А перед цим? Все імущественне чи теж з наркотиками, що пов'язане? Пов'язане, 309.
Засновницею наркобізнесу виявилась 71-річна жінка. Серед вилученого – понад 50 грамів концентрату макової соломки, 20 мл опію та розфасовані для клієнтів пігулки димедролу і метадону, а також майже 500 кущів коноплі та близько 10 тисяч гривень, отриманих ділками від продажу наркотиків тільки за півдня. Знімай, дочко. Положите гурту. Нельзя вставать. Все. Чотирьох осіб, які здійснили реалізацію наркотичних засобів, було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, що передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 72 мільйона гривень заборгували два миколаївських підприємства своїм працівникам. Суднобудівні заводи «Океан» та імені 61 комунара вже тривалий час залишаються найбільшими боржниками із зарплатні Миколаївській області. Про це йдеться на офіційному сайті Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Відтак, державне підприємство «Суднобудівний завод імені 61 комунара» заборгувало своїм працівникам трохи менше 53,5 мільйонів, а приватне акціонерне товариство «Миколаївський суднобудівний завод «Океан» – майже 19 мільйонів. В облдержадміністрації зазначають, що загальна сума боргу цих двох заводів наразі становить понад 72 мільйони гривень, і це на 8 мільйонів більше, аніж на початок поточного року. Варто зазначити, що працівники державного підприємства «Суднобудівний завод імені 61 комунара» вже неодноразово влаштовували акції протесту під стінами облдержадміністрації та перекривали дороги. Єдина вимога – виплатити зароблені гроші. Проте ситуація не змінюється. Тим часом одним із об'єктів, на базі яких планують найближчим часом запроваджувати принципи державно-приватного партнерства, стала стівідорна компанія «Ольвія», донедавна спецпорт «Октябрьськ». Про це, зокрема, йшлося сьогодні під час візиту на Миколаївщину заступника міністра економічного розвитку і торгівлі України Михайла Тетерчука. Донедавна порт здебільшого перевантажував військову техніку та зброю, але останніми роками ставав все більш універсальним і водночас був змушений радикально змінити організацію господарчої діяльності. Не буде зайвою і допомога держави. План розвитку порту увійшов до переліку пілотних проєктів, що буде підтриманий українським урядом. Міністерство економічного розвитку визначило 4 області як пілотні – це Одеська, Миколаївська, Херсонська та Львівська. Тобто все, що стосується державно-приватного партнерства, концесії, тобто ми фізично розглядаємо проекти, які пропонує обласна держадміністрація, і визначаємо ті перспективні проекти, які можуть бути, в принципі, зацікавлені в іноземному інвестуванні. Ми, як облдержадміністрація, бачимо в своїй роботі основне – це максимально сприяти тому, щоб умови були якнайкращі, щоб інвестор хотів заходити, і тим самим він розвивав, щоб це були своєрідні, так би мовити, точки зростання, які за собою будуть тягнути решта розвитку економіки регіону. Механізм державно-приватного партнерства буде чітко виписаний в законопроєкті про концесію, що готують урядовці і планують подати до Верховної Ради до осені цього року. Мы предполагаем таким образом получить инвестиции в развитие существующих мощностей, как действующих, так и не загруженных абсолютно, соответственно увеличить грузооборот предприятия и, соответственно, увеличить количество рабочих мест. Торік порт перевантажив 2 мільйони 400 тисяч тонн, а в разі реалізації інвестиційних проєктів потенціал підприємства дозволяє довести цей показник до 30 мільйонів тонн. Водночас вдається оновлювати технічний парк, впроваджувати енергозберігаючі технології. Докладніше про плани порту та державно-приватне партнерство розповімо у підсумковій програмі в неділю. Федір Бондар, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Нові пенсії в Україні. Урядом ухвалено законопроект про внесення змін до деяких законів України щодо підвищення пенсії та направлено для подальшого розгляду до Національної ради реформ і парламенту для обговорення та ухвалення. Тож, які зміни очікують пенсіонерів, знають наші журналісти. Для тих, хто вже вийшов на пенсію, уряд пропонує перерахувати раніше призначені пенсії з використанням середньої заробітної плати в Україні. Ті пенсіонери, які пішли раніше, останній раз їм перераховувались по середній місячній заробітній платі по Україні 1197 гривень.
Сьогодні пропонується, на сьогодні в цьому році ми призначаємо середній заробітній платі по Україні 3764,40. Змінюються і правила призначення пенсій. Право на виплату за віком матимуть особи, які досягли 60 років, та за наявності страхового стажу роботи не менше 25 років. При цьому кожні 12 місяців вимогу до розміру страхового стажу збільшуватимуться на один рік. У 2028 році, аби отримати пенсію за віком, стаж роботи має бути не менше 35 років. Втім, якщо людина не пропрацювала 35 років, вихід є. Вони мають право на сьогодні доплатити до мінімальної заробітної плати відрахування. На сьогодні це 704 гривень. Якщо люди доплатять, ми будемо рахувати цей трудовий стаж. Також з 1 жовтня пропонується переглянути розмір мінімальної пенсії. Вона має зрости до 1373 гривень. Крім того, планується скасувати 15-відсоткове зниження виплат пенсіонерам, які працюють. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Відбулось чергове засідання Миколаївського клубу директорів у незвичному форматі. Цього разу підприємці зустрілись на базі однієї з меблевих фабрик. Члени клубу обговорили методи спілкування із співробітниками та ознайомились з фондом «Соціальна допомога». Зустріч бізнесменів на підприємстві відбулась не випадково, адже саме тут організували фонд «Соціальна допомога» для діючих співробітників. Поділимося опитом создания так называемого фонда социальной помощи на нашем предприятии. Это некая альтернатива профсоюза, черной кассы или как еще там тысячи названий можно придумать старинных. По сути, это добровольное объединение всех сотрудников предприятия, которые решили помогать друг другу. Ну и я как учредитель не остаюсь тоже в стороне. А досвід фонду соціальної допомоги дійсно вражає. Існує на підприємстві вже понад 10 років. Ганна Нікітіна очолює фонд вже шостий рік поспіль. Як ніхто знає про діяльність, тому наголошує на його важливості. Чим ми допомагаємо? Ми займаємося від поздравительних мероприятий до культмасових мероприятий, оздоровительних мероприятий. Сюди входять такі, як вакцинація, допомога там, при народженні дитини, да? Помощь в случае, если у кого-то что-то случилось, кто-то заболел, попал на стационарное лечение. Фонд со своей стороны рассматривает ситуацию, выделяет финансовые средства. Серед присутніх на засіданні клубу директорів і Ольга Нугаєва. Жінка також підприємець. Досвід, який отримала від зустрічі, вважає корисним. Конечно, есть чему поучиться, всегда. Вообще любое производство это, ну, меня завораживает. Вот, поэтому очень интересно. Будем делиться опытом. Система контроля, система качества, ну, вообще систематизация процесса, наверное, вот так вот все, я бы сказала, да. Ну, это всегда интересно. А після засідання та обговорення нагальних питань Миколаївський клуб директорів поповнився ще одним членом. Це жінка-підприємець. Саме вона вже наступного разу поділиться своїм набутим досвідом у новій сфері діяльності. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Вища освіта в Миколаєві для українців з Криму можлива. З середини червня у різних регіонах України відкрились спеціальні освітні центри. До проєкту долучились і освітяни з Миколаївщини. Миколаївський освітній центр «Крим Україна» на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили вже вдруге відчиняє свої двері для абітурієнтів з окупованої території. Минулого року вступники не були достатньо активними. З них жоден не обрав Миколаївський вищий навчальний заклад. Цього ж року вже помітні певні зрушення. В цьому році вже двоє осіб звернулися. Ну, я вважаю, що це наші реальні вступники, тому що вони вже брали форми документів, вони нам неодноразово пишуть і телефонують. І крім того, багато звертаються поки що тільки електронною поштою про можливість вступу. Міністерська програма «Крим Україна» створена спеціально для того, щоб спростити процедуру вступу дітей, які проживають в Криму і не мають змоги отримати український атестат вчасно та скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Процедура вступу випускників з Криму з цього року спрощена, оскільки дається можливість їм вступити і отримати дипломи українського зразка. Процедура вступу конфіденційна, персональні дані не будуть розголошуватись, тому якщо є якісь переживання стосовно цих питань, не турбуйтесь.
Цього року для учасників програми окремо виділено 1000 бюджетних місць. Співробітники університету нагадують, освітній центр «Крим-Україна» працюватиме до 30 вересня. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І свято Івана Купала вже незабаром влаштують для діточок з інвалідністю. З цього приводу сьогодні у кризовому медіа-центрі відбулася прес-конференція організаторів заходу. Захід планують організувати на початку липня. Вже визначились із місцем – півострів Кінбурська коса. Відвідати арт-пікнік планують близько 60 миколаївців, серед яких дітки з інвалідністю. Інколи просто брали маму і дитину, а тепер є така можливість, сподіваємось, буде, коли ми беремо повністю родину. По прибуттю на Кінбурську косу в учасників арт-пікніка буде можливість зробити добру справу. У нас буде акція, тобто ми, коли вийдемо на косу, ми приберемо сміття. Якщо воно там буде, ми спочатку приберемо галявину, так. Потім міськрада нам надала дві палатки, бо діточкам потрібно, ви ж знаєте, цілий день це важко, їм потрібна тінь. І нам надали стільці, щоб ми не сиділи не на землі. Окрім відпочинку на свіжому повітрі, пляжі та купання в морі, для дітлахів підготують і розважальну програму. Якщо ігри ми будемо робити, то також, якщо і рухливі, хто діти можуть пересуватися, і з м'ячем, якщо діти не можуть. Також майстер-класи, це ми будемо робити браслети, віночки купальські, так, аби потім пустити на воду. Точну дату проведення арт-пікніка поки що не називають, вирішують питання з транспортом. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І від сьогодні в обласному центрі стартував кулінарний конкурс, на якому визначатимуть найкращий торт у місті. Презентація відбувалась в одній із миколаївських кав'ярень. Протягом 2,5 місяців усі бажаючі мають можливість надіслати власний рецепт торту. Переможця визначать у вересні. Засновники конкурсу довго роздумували над тим, який торт може називатися миколаївським. Для вирішення цієї проблеми навіть організували опитування серед жителів міста. Як результат, перемогу здобув рецепт Наполеона. Під нашими постами в Фейсбуці розгоралось багато дискусій по поводу того, що Наполеон є оригінальним рецептом, давно устоявшимся тортом, що він не може бути як таковим називатися миколаївським тортом. Тому ми вирішили немножко видоизменить наш Наполеон і зробити його миколаївським. За умовами конкурсу, кожен учасник має створювати свій варіант торту на основі Наполеону, але обов'язково додати деякі авторські зміни на власний розсуд. Либо це може бути якийсь корж, либо це може бути шоколад, либо це може бути там фруктовий кулі, якийсь джем, там мармелад, безе, все що угодно, як вирішить автор. Ну, а колегія суддів вже дасть определення вкусовим сочетанням і вибере, відповідно, кращий торт. Відтак, конкурс отримав назву «Миколаївський Наполеон». Взяти участь має змогу будь-який житель нашого міста і області або творчий колектив. Організатори кажуть, що головна мета – створення торту, який уособлюватиме Миколаїв та стане його візитівкою. Ми намагалися зробити конкурс «Миколаївський торт». З різних причин нас цей проект був закритий. Сьогодні ми готові до реалізації не тільки як конкурсу, а саме головне, щоб той торт, який ми оберемо, був дійсно навічно став солодким символом нашого міста. Головою суддівської колегії став відомий ресторатор Савелій Ліпкін, який був одним з організаторів подібного конкурсу в місті Одеса. Надати власні рецепти можна буде до 30 серпня, а вже 2 вересня відбудеться фінал, де серед 10 найкращих визначать переможця та 2 призерів. Щасливий володар першого місця отримає путівку за кордон. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Поповнити свої знання з мінералів та дізнатись, який камінь-талісман вам підходить, можна на виставці в обласному краєзнавчому музеї. Там відкрилась виставка «Талісман щастя». Експонати бачила і наша знімальна група. Виставковий зал, де розташувалася експозиція, можна порівняти з Мідною горою з відомої казки. Понад 500 мінералів та виробів з них розмістили у вітринах. Багатьом екземплярам до 150 років. Це основа колекції засновника музею Еммануїла Францева. Тепер їх вперше дістали зі сховищ і показали миколаївцям.
Вы увидите действительно уникальное. Впервые мы их показываем. То есть я только их видела в фондах музея. Прямо кабошончики готовые. И топазы, и адуляры, и гранаты. Вот вы, видели вы в таких? Потом снимите в этих коробочках. Да? Это действительно готовые уже. То есть сколько это стоит, когда ребята спрашивают дети, а сколько это стоит? Действительно цены им нет. Багато екземплярів – справжня рідкість, як наукова, так і ювелірна. Тут показані камені і в природному вигляді вже оброблені. Нефритові скульптури та вироби з оніксу – останній не рідкість у наших будинках. Вважається каменем здоров'я. Привертає увагу вітрина з агатами. Як один камінь може бути таким різним? До речі, саме за це його так полюбляють ювеліри. Смотриш, пнув би ногою би камушек, розрізав. А там целая картина или еще что-нибудь. Ну, настолько интересные внутри камни. И уже я даже настолько уже к ним уже, ну, как сказать, уже научился на них смотреть. Даже сквозь рубашку камня я вижу, что там внутри. Ювелірні прикраси Олександра Кошміли також представлені на виставці. Не можна пройти повз і його булави з нефритом. Кожен відвідувач може знайти тут щось для себе. Когось камені цікавлять саме як талісмани, а когось як мінерал для власної творчості. Антоніна Бурдіна теж майстер, працює з перламутром. Його також відносять до мінералів. Я люблю перламутри, раковини і роблю з них теж украшення. Дуже блістер, камінь, перламутром. Я делаю панно, такі ж цвіти. І виставка в 96-му році була, вона називалась «Морська рапсодія». Були колекціонери, які представляли раковини. А пересічним миколаївцям варто відвідати експозицію з двох причин. Жінкам, аби придивитись для себе щось цікаве, а чоловікам, аби знати, що цікавить їхню другу половинку. Виставка працюватиме протягом усього літа. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Новини спорту. Миколаїв Чес Фест. Під такою назвою стартував традиційний фестиваль шахів. Це вже 21-й спортивний турнір у Миколаєві. Відвідали його і наші кореспонденти. З цікавим настроєм, загадковістю та жагою до перемоги розпочався традиційний шаховий турнір. Серед 200 учасників – представники різних вікових категорій. Наймолодшому – 6 років, найстаршому – за 70. Проте найбільше хоче діляться своїми очікуваннями від гри, прагненням та мріями про перемогу наймолодші спортсмени. Шахмати – це дуже хороша гра, я вважаю. Тому що шахмати, вони дають всю тобі життя і силу, ума. Вот. Я вообще, я хочу, когда стану, хотел стать бы тренером и учить детей, чтобы они становились чемпионами Европы, мира. Я пришла сюда для того, чтобы добиться успеха в цій грі. Для мене має цей турнір дуже велике значення, ну, тому що я дуже люблю шахи і мені подобається в них грати. Серед учасників з наймолодшої вікової категорії – Анжеліка Ломакіна. Вона – віце-чемпіонка світу зі швидких шахів. Серед дівчаток до 10 років ділиться. Хоче перемогти та стати успішною, адже займається цим спортом з 3 років. Так, я хочу перемогти в цьому турнірі. Я хочу, щоб мене знали всі. Ну, я хочу бути знаменитою. Очікування я буду такі. Я буду повищувати свій рівень вище та вище для того, щоб стати вже гросмейстером. Змагання стартували двома турнірами. Всього в рамках фестивалю 8. Це класичні шахи, швидкі та бліц. Вот сегодня стартовали первые, это классическая часть у детей шахматной надежды Украины и турнір по быстрым шахматам для наших взрослых. Триватимуть шахові баталії протягом тижня. Анна Зінченко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, середа, 21 червня, завтра будуть вже інші події. А я раджу вам не забувати парасольки, і раджу вам, і бажаю головне сонячної погоди. До побачення.